Прийняли закон, який в мільйонів українців задарма забрати землю. Подивіться, вчора трагічний випадок на Одещині. Фермер наклав на себе руки через засуху? В Кілійському районі. Фермер, який орендував 150 гектарів. Він посіяв врожай. Через велику засуху врожай пропав. Йому треба заплатити за паї, нема чим заплатити. У нього немає грошей, чим пересіяти той врожай. Вони зверталися, в бюджеті передбачено більше 4 мільярдів гривень на підтримку фермерів. Вони зверталися до влади, до парламенту, до уряду. Дайте копійку підтримати цього нещасного фермера. Йому не те, що не дали копійки підтримки, йому відповіді не дали. Людина від безнадії повісилася. Він наклав на себе руки. От вам і все, що буде в українському селі. А вони нам розказують про продаж землі. Хто ту землю купить, коли в людини немає можливості пересіяти врожай? У нього що, буде можливість купити землю? Цей закон про дерибан, про розпродаж української землі, тому я зроблю все, щоб його скасувати. У новому парламенті, я впевнений, що будуть дострокові парламентські вибори, тому що це зелене болото не має права на існування. І перший мій закон – це про скасування цього закону про розпродаж землі. От, Олег Валерійович, хочу зосередитися на фермерах, тому що зараз засуха, не єдиний фермер, який, на жаль, був вимушений накласти на себе руки, оскільки не знаходив іншого виходу, де взяти 900 тисяч гривень. Це та суми, власне, через яку він покінчив життя самогубством. Так от, фермери вже і зверталися до влади. Вони зараз, інші фермери, він же ж не єдиний, хто постраждав від засухи. І вони зверталися до влади. Вони зараз залишилися сам на сам зі своєю проблемою, засухою. Очевидно, це відобразиться потім на товарах сільськогосподарської промисловості, які будуть у нас на українському ринку. І очевидно, що продукти на ці харчі, ціни на ці харчі, вони не будуть явно нижчими, вони можуть бути ще й вищими, а тоді буде питання... І чи будуть це, до речі, українські харчі, великі питання, а не з-за кордону імпортовані? А не чесник з Китаю і... І помідори з Польщі. І картопля з Єгипту. Добре. Або з Білорусі. А ви, до речі, звернули увагу сьогодні на повідомлення, що нам з Норвегії завезли технічну картоплю. Уявляєте, як вони нас зневажають, і як оті мародери, які завозять сюди технічну картоплю і продають якісь сівну. Як вони, сволочі, наживаються? Де їхня совість? От як, пам'ятаєте у класика марксизму-ленінізму, що чого не зробить капіталіст за прибуток? Технічну картоплю завезли в Україну, вони там мали її утилізувати, 5 мільйонів тонн картоплі. Вони знайшли дурних тут українців, які будуть цю картоплю технічно жерти. От як вони нас принижують. Чому українці не можуть продати свою картоплю? Чому ми маємо їсти технічну картоплю з Норвегії, яка на фрі там готується і так далі? Чому херсонські фермери свого огірка продати не можуть, а албанські огірки лежать в наших магазинах? Тому що всім до лампочки люди праці. Тому що байдуже, як вони живуть і як вони заробляють. Треба радикально міняти цю політику. Нам не треба ніякої технічної картоплі з Норвегії. У нас є чудова своя картопля, яку ми можемо самі їсти і годувати півсвіту. Тому це треба міняти. А, до речі, щодо підтримки фермерів. От дивіться, 4 мільярди гривень в бюджеті на підтримку фермерів. Ні один фермер, посівна закінчилась, ні один фермер допомоги не отримав. Чому? Тому що корупція. Тому що треба чемодан грошей принести, щоб йому дали підтримку. Як вирішити цю проблему? Відновити спецрежим ПДВ для сільгоспвиробників. Заробила людина товар, сільгоспвиробник продав. ПДВ на його рахунок, спецрахунок, і він використовує ці кошти на розвиток виробництва. Тільки на розвиток виробництва. От тоді правильно, не треба ніде чекати допомоги від держави, не треба взяток носити, не треба вішатися, тому що в тебе держава не надала допомоги. Ти сам заробив, продав, ПДВ спрямував на розвиток підприємства. Придбання сільгостракторів, сільгоспустаткування вітчизняного, паливно-масильних матеріалів і всього іншого. Оце буде дуже правильна політика. Село, буде хліб, буде все добре. Буде жити село, буде жити Україна.